Останніми днями фіксуємо збільшення пасажиропотоку. Мають на увазі особи, які прямують на в'їзд в Україну, так і на виїзд з України. В першу чергу це пов'язано з тим, що наразі маємо туристичний сезон, і в серпні місяці багато людей прямують як на виїзд з України на відпочинок, так і особи, які тимчасово проживають або працюють за кордоном, повертаються у відпустки додому. Зважаючи на це, прикордонникам довелося працювати в посиленому режимі. Протягом останніх днів було проведено декілька робочих зустрічей, як з угорською, так і зі словацькою стороною, щодо прискорення контрольних операцій, а також було збільшено кількість прикордонних нарядів, які були задіяні безпосередньо як для перевірки документів, огляду транспортних засобів, так і для контролю за режимом. Протягом лише останньої доби було оформлено понад 20 тисяч осіб у пунктах пропуску Чопського загону, із них понад 12,5 тисяч тільки на пункті пропуску Тисо, де в основному і спостерігаємо найбільші черги. Станом на 12 серпня близько обіду черги на пункті пропуску Тиса нема. Серед тих, хто очікує на перетин кордону, і пан Віктор, чоловік з дітьми, їде на відпочинок, а те, що черга невелика, вважає порятунком в таку спеку, бо інакше довелося прозвертатися. Мені разом на басейн. Ми якраз з дітьми на цю тему говорили, що якщо буде черга, розвернемося і їдемо брати. Дивіться, вроді немає черги, то встигнемо. Що таке стояти в черзі на кордоні, з власного досвіду знає і Дмитро. Ця черга ще маленька, бо рік тому ми їхали по Краковцю, то простояли 17 годин в черзі. Ну, все ще нормально, це ще терпімо. Так само 12 серпня спокійно і майже без черг на пункті пропуску Ужгород. А от за останню добу тут прикордонники оформили близько 8 тисяч осіб. Більшу частину виїжджаючих у серпні за кордон складають туристи, які подорожують саме автобусами. Пан Василь, водій міжнародного автобусного рейсу, каже, часто через непередбачувані ситуації на кордоні у його клієнтів виникають форс-мажорні ситуації. Субота, неділя стоїмо по 5-6 годин. Саме гірше субота і неділя. Люди опаздують, мабуть, на другий спої білети опаздують, не встигають на другий спої. Пустим скочись на влак, мабуть. І якщо пан Василь вже професійно може оцінити приблизний час до перетину кордону, бо їздить майже кожен день, то його тезка також. Василь на цей пункт пропуску прибув уперше. Я в перший раз їду сюди сьогодні, тому що тільки приїхав, тому що був тут в Ужгороді в гостях, і через Словакію, я в основному їжджу через Венгрію, там так 20 минут сідає, все там постою і поїхав. А тут не знаю, того приїхав, дивлюся, що скільки довго будемо стояти, не знаю. Та навіть невелика черга цими спекотними днями водіям здавалася довжелезною через погодні умови. Жарко. Як, п'ємо воду? Як ще рятуватися? Чи будуть черги на кордонах в наступні дні, передбачити складно, та зважаючи на те, що сезон відпусток триває, така імовірність також зростає.